Організатор виставки Катерина Ліщенко. Жінка-мати, донька з інвалідністю. Ми хотіли показати цією виставкою те, що, незважаючи на особливості, наші діти талановиті, гарні, розумні, що вони прагнуть, що в них є місце під сонцем у цьому світі. В експозиції представлено 40 світлин. Участь у фотовиставці взяли 9 родин. Лариса Камінська разом зі своїми дітьми вперше спробувала себе у ролі фотомоделі. Погодилась, тому що виставка гарна. Добре. Це було і радісно, да, там, і багато часу це не займало. Було весело. Були забавні моменти, коли ми... Було весело, були кумедні моменти, коли ми разом бавились, ну, на камеру. Найбільше мені сподобалась моя світлина, де я з мікрофоном. Ознайомитись з фотовиставкою мав можливість кожен охочий. Гарні фотографії, гарні дітки. У мене хресник, якби, особлива дитинка. І я просто бачу, як інші діти відносяться до таких. То я своїх не привчаю, що це теж такі ж діти, що вони теж такі. Вони там, можливо, є якісь особливості, але вони такі, їх треба теж поважати, їх з ними теж можна грати, вони не кусаються. Експонуватиметься фотовиставка «Маленькі великі люди» у дитячому містечку Казка, поки дозволятимуть погодні умови. А у вересні її представлять у миколаївських навчальних закладах. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.